часом мешканці будинку по вулиці Матросова, що в мікрорайоні Варварівка, обурені роботою працівників «Миколаївобленерго». Вони без будь-якого попередження розрили ділянку поблизу гаражів, тим самим заблокувавши транспортні засоби. У ситуації спробували розібратися наші кореспонденти. Ранковий спокій мешканців будинку номер 54 по вулиці Матросова збурив гвалт голосів та працюючої техніки. Як виявилось, співробітники «Миколаївобленерго» проводили планові роботи із зміни кабелю. Та незрозуміло, чому для цього енергетики розрили дорогу до людських гаражів. Через ґрунтовий насип та яму автомобілі не можуть виїхати з гаражів. Можливо, вся ситуація би зійшла на ніт, якщо б зарані були предупреждені жильці о яких-либо роботах. Власники автівок, які стали заручниками ситуації, не ймуть віри, як таке могло трапитись. Тим більше про проведення будь-яких аварійних робіт не було жодного попередження. Машина у мене постійно в ходу. Мені потрібно виїхати. Ну, ви бачили самі, я там якось виповз, поцарапався, днище, трубки побривав. Мені треба дитину було в садик завести. Чоловіки переказують розмову з енергетиками. Документи показали, але на питання громадян, чому треба було копати саме асфальтований проїзд, а не м'який ґрунт, відповісти так і не змогли. Роботи призупинили, коли трактор опинився в пастці. Коли вони самі почали вникати в цей план, я кажу, покажіть конкретно пальцем, де тут проложений кабель і чому він йде через мій участок, навіть через не те, що участок земельний, покажіть, що він йде через дорогу. Вони почали між собою, опять же, довго переговарюватися, тобто не розуміє, де, що за план, де старі кабеля. Місцевим жителям енергетики пообіцяли аварійні роботи з прокладення кабелю продовжити. Таким свавіллям люди обурені, тому йдуть за поясненнями до РЕСу. Тут власникам заблокованих гаражів відповіли – головний інженер знаходиться на лінії. Поспілкуватися з постраждалими зголосився тільки співробітник Служби безпеки «Обленерго». Машина до сих пор заблокирована, то есть ситуация чуть другом. Я считаю, что надо представителю, как вы, например, то есть надо Глинкевич, вы, например, если вы от инициативной этой группы выступаете, и просто брать карты, смотреть согласование, ну и с вами же согласовать тот момент, как вы говорите, если эта машина заблокирована, как-то этот вопрос урегулировать. А поки траншея залишається розритою, ґрунтові насипи заважають виїзду та в'їзду автотранспорту. Місцеві побоюються за своє здоров'я, адже тільки цим шляхом в разі необхідності може дістатися машина рятувальної служби до пожежного водоймища. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.